Скандальний звіт, медичне викриття, асфальтне питання та солодкий шахрай. Віка новини продовжують цикл щомісячних підсумкових сюжетів. Сьогодні у фокусі топ-5 скандалів липня. Про найгучніше розповість Катерина Ковбій. Звіт цінує в посаду. На цих кадрах головний комунальник Черкас Андрій Наумчук. Перед корпусом чиновник звітує про рік роботи на посаді. Та хорошими показниками владців не бавить. Казати, що це багато, це звичайно не дуже багато, звичайно, загальна площа ямковості, яка на початок року більше 70 тисяч квадратних метрів. Народних обранців такий рапорт лише збурює. У гнівному запалі депутати пропонують кардинальне рішення. Вважаючи на те, що ми всі бачимо і відчуваємо колесами там, на громадському транспорті. В місті я вважаю, що ви неефективний чиновник, і у мене останнє запитання. Коли ви напишете заяву про своє звільнення, про свою відставку? Ідею звільнити комунальника розглядають просто на сесії. Та необхідної кількості голосів вона так і не набирає. Не обійшлося сьогодні без скандалів дорожніх. Цього разу винуватять сам асфальт. Зокрема той, що виробляє Черкаський асфальтобетонний завод. Місцеві дорожники впевнені, його якість не виправдовує ціну. І так проти підприємства порушили кримінальне провадження. Там мають повернути кошти або безоплатно виправити проблемні ділянки. Починається з Смілянської від літака до меж міста. Крім того, вулиця Петровського, вулиця Десантників, вулиця Вернигори. Загалом близько 12 вулиць, на яких асфальт зійшов разом зі снігом. А на цих кадрах здивований лікар ознайомлюється із результатами медичного аналізу чаю. Його мій колега Валентин Чернявський відніс до кількох черкаських лабораторій, аби протестувати приватні та комунальні медзаклади на якість роботи. І ось це добро понесемо в державні поліклініки та приватні. Та результат експерименту шокує не тільки журналіста, а й медика. Білірубін, лейкоциты, эритроциты. В чае это, они имеют свою легкую белковую структуру, это вещество. А в чае, как известно, белка не существует. Вообще мне хочется верить, что аппаратура не должна помылятися. А як це воно так вышло, для меня это, знаете, большая загадка. Как это? Імпічменту – задній хід. Ще один скандал липня – слова на вітер. Секретар міської ради Олександр Радуцький передумав відправляти чиновницьку голову відставку. А чи тому, мовляв, є за що відповідати перед містом. Ви вважаєте, що міський голова залишався міським головою і ніс відповідає, послухайте мене. І саме ніс відповідає за рівні. Запам'ятається цьогорічний липень із солодким скандалом. На гачок цукрового шахрая втрапляють працівники мерії. На справах задешево купити цукор у невідомого, який представився залізничником Іваном Кусяком, чиновники бідніють на 9 тисяч гривень. За справу солодкого шахрая взялись правоохоронці. Катерина Ковбій, Віка новини.